Добрий вечір, в ефірі програма «Чим живе область?». І сьогодні ми будемо дізнаватись, як живе Думанівський район. А в студії у нас гості Василь Іванченко, голова Думанівської райдержадміністрації, і Наталія Фалько, перший заступник голови Думанівської райдержадміністрації. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Доброго вечора. Пане Василь, ну перше запитання, мабуть, до вас. В Україні вже триває, стартувала податкова реформа. І таким чином на місцях стало залишатися більше грошей. Певним чином це відкрило якісь нові можливості перед адміністраціями районів, вашою в тому числі. На що ви направляєте ці гроші? Які можливості, власне, відкрили вони для вас? І, власне, як взагалі ви наповнюєте свій бюджет? Дійсно, з початком реформи децентралізації наші місцеві бюджети, сільські ради, районний бюджет відчули, що більше коштів залишається на місцях, з'явилися нові податки, збільшилась кількість надходжень до районного бюджету, до місцевих бюджетів. І настав час вірно використовувати їх за цільовим призначенням і для того, щоб люди відчули, що децентралізація саме для них зроблена, щоб на місцях більше отрималось коштів і більше цих коштів використовувалося саме для покращення життя населення. Тому ми відчули це і в 2015 році, і ось за перший квартал буквально цього року вже на 159% виконання місцевих бюджетів загального фонду за перший квартал. Це дає змогу бути нам впевнені в тому, що всі ті напрямки про використання бюджетних коштів, які заплановані на цей рік, будуть використані. В основному зараз кошти, які надходять до місцевих бюджетів, направляються, ну, по-перше, на захищені статті, це заробітна плата, сплата електроенергії, електроносіїв, але у районі з'явилася можливість використовувати кошти для бюджету розвитку. На першій сесії в цьому році ми розподілили 2 мільйони вільних залишків для вирішення соціально-економічних питань. Це і ремонти шкіл, дитячих садків, частково ремонти доріг. І вперше за останні роки в районі і сільські ради виділили 1 мільйон 400 коштів на ремонт місцевих доріг. І на черговій сесії районної ради 500 000 коштів буде виділено на ремонт доріг загального значення, загальнодержавних доріг місцевого значення. Тому громада Думанівщини відчуває вже на собі процес децентралізації, більше коштів, стає краще життя жителів району. Ну, якщо говорити взагалі про процес децентралізації, поки що в Думанівці немає об'єднаної громади, але, наскільки я знаю, Офіс реформ відзначає вас як одну з таких, район, який активно працює в цьому напрямку, постійно консультуєтесь. Взагалі, як люди сприймають те, що необхідно або варто об'єднуватись, хочуть, не хочуть, от буде це одна громада, як ви вважаєте, або кілька, будь ласка, стосовно цього. Дійсно, це питання зараз дуже важливе для нас в районі, для жителів, тому що це історичне рішення, яке буде прийматися саме жителями в зв'язку з тим, що об'єднання громад саме добровільне для майбутнього життя майбутніх поколінь. В цьому питанні ми проводимо постійну роботу. Спочатку ми акцентували увагу на декілька громад, але потім перспективний план ми подали для затвердження одна громада, один район. На даний час Думанівською селищною радою проведено збори у всіх своїх населених пунктах, і вони запропонували останнім сільським радам приєднатися і провести обговорення для приєднання і створення однієї громади в районі. На даний час проходять обговорення даних питань в Фрунзенській, Царедарівській, Щасливській, Задоярській, Боданівській сільських радах. Всі жителі населених пунктів нашого району активно прилучили до цієї роботи. Є передостороги, є якісь певні питання у населення району, тому що ми знаємо, що багато реформ проводилося в нашій країні, але люди хочуть бачити, що після реформ їхнє життя покращиться. Це в першу чергу надання послуг, приближення їх до місця жителів, місця проживання населення, покращення цих послуг, і щоб люди реально відчули, що децентралізація, об'єднання громад надасть більше змоги використовувати коштів саме для покращення життя і добробуту населення в районі. Ну, дивіться, в Миколаївській області вже є приклад такий позитивний, як я вважаю, в Куцурубі. Але ж у них на території сільської ради є підприємства, які, ну, так, суттєво наповнюють бюджет. А на території Думанівського району які підприємства сьогодні можна назвати такими, що, ну, дійсно наповнюють бюджет так, щоб аби громада жила заможно, скажімо так? Головна умова – це те, щоб громада була спроможною фінансово, економічно, щоб вона мала такі достатки, щоб змогла надати всі послуги, які зараз надаються в межах району, населенню району. На жаль, у нас
минулі роки була гірничодобувна промисловість, яка зараз в занедбаному стані. Але в району є можливості, є сьогодні інвестиційні проекти, і ми вважаємо, що якщо інвестиції прийдуть в район саме в цю галузь, видобуток гірничодобувної промисловості збільшиться і обсяг промислової продукції збільшиться. У нас на сьогоднішній день працює дуже гарно харчова промисловість. Це наш філіал Миколаїв Молпрому і ПП «Фаворит М». Сьогодні вже в Доманівці, крім хлібобулочних виробів, які виробляло це підприємство, виготовляються вже ковбасні вироби. Тому сьогодні говорити, що спроможна громада в межах району, вона найбільш ефективно буде використовувати свої ресурси для того, щоб цю деталізацію об'єднання відчули всі жителі району. Ми не хочемо дріб'язково ділити район на декілька громад, тому що ми вважаємо, що ефективна і спроможна громада – це кращий вихід в даному випадку, це краще для жителів району буде. Тому ми вважаємо, що той потенціал в районі, який є і сільськогосподарський, і майбутньому гірничодобувна промисловість, і харчова, яка зростає обсяги, виконає ту функцію по об'єднанню громад, і наші здобутки, доходи, які будуть від цих галузей, вони зможуть покрити всі витрати, які треба необхідно робити в межах об'єднаної громади однієї в районі. Скажіть, будь ласка, от інвестиційні проекти ви говорили. А як сталося, що власне така галузь добувна і в занедбаному стані? І чи є вже реальні пропозиції від людей, підприємств, які готові вкладати гроші, розвивати галузь в районі? На жаль, так сталося, що власники Прибузького щепзаводу самі себе обанкрутили і лишили нам в спадщину 1 мільйон заборгованість по заробітній платі, від чого страждає весь район і всі люди. Але на даний час вже є пропозиції від нового інвестора. Зараз вирішується питання, розгляд питання про виділення земельної ділянки. І ми вважаємо, що ми зробимо все, щоб на коротші терміни, на коротші сроки інвестор зайшов і почалась працювати гірничодобувна промисловість в нашому районі, яка працювала навіть ще з більшими обсягами. Це сьогодні добробут наших людей, це нові робочі місця, більше 100 одиниць, і це нові доходи, і це добробут наших жителів району. Ми вважаємо, що ми цю галузь повинні відродити і працювати ще з більшими ресурсами в цьому питанні. Ну, мабуть, це не єдиний інвестиційний проєкт району. Це не єдиний. У нас є інвестиційні проєкти багато в сільськогосподарському підприємстві. Це і виноградники, це і сади, це і вирощування тваринництва. Тому що район, маючи такі 105 тисяч гектарів рілі, має в основному інвестиції в сільськогосподарське виробництво, в якому сьогодні задіяно більше 60% населення району, і нові технології, нові види промисловості, які впроваджуються в сільське господарство, вони дають сьогодні свої результати. А от ви кажете про виноградники. Я, може, помиляюся, але ж Доманівський район, він такий весь в пагорбах. А для винограду це чи корисно це? Якраз у нас є на території Кузьмицької сільської ради той струмок. Ой, красиво у вас. Там дуже красиво, і там якраз природні такі місця, вони сприятливі для вирощування виноградарства. Інвестор вже почав там роботи, ми надіємося, що обсяги вкладання коштів саме виноградарства в цьому напрямку будуть розвиватися і будуть збільшуватися. А якщо загалом говорити про сільське господарство, зараз тривають весняно-польові роботи, як у вас там, що висівають, як власне триває цей процес у вас? В минулому році були важкі погодні умови, але в районі посіяно озимий клин достатній. Зараз йдуть роботи по посіву ранніх ярих зернових. На даний час вже пшениця яра повністю посіяна, завершуються посіви яру ячменю і останніх культур, і почнуться посів технічних культур. Погодні умови, і показує погода сьогодні, дуже сприятливі для нашого цього виробництва, і ми надіємося, що здобуток аграрів району буде в цьому році більший, навіть, чим в минулому році. А в Доманівському районі, чи не помиляюсь я в цьому плані, підкажіть, будь ласка, традиційно, більше збирали, ніж південні райони Миколаївської області. Чи плануєте ви в цьому році також зібрати побільше? Район завжди збирає більше 100 тисяч тонн зернових. І ми надіємося, що враховуючи, що прогнозні показники по озимим культурам і прогнозні показники по посіву ярих культур сьогодні дають нам віру в те, що сьогодні, і дасть Бог,
гарна буде, ще гарна буде погода, що урожай в цьому році буде більший, ніж в минулому році. Тому наш здобуток більше 100 тисяч, ми завжди це виконуємо. Надіємося, що 120-130 тисяч зернових буде зібрано в цьому районі, в цьому році. Скажіть, будь ласка, переробка сільськогосподарської продукції, ну, завжди приносить більше грошей. Так? А чи замислюються ваші товаровиробники про переробку, про якісь інвестиційні проекти, вкладання грошей саме в переробку своєї продукції? Дійсно, для сільськогосподарських виробників дуже вигідно, коли вони продають кінцевий результат, тобто вже товарну продукцію. І в нас вже є гарний здобуток, було показано по телебаченню, ПП «Фаворит» і сільськогосподарське підприємство «Шевченка» свою продукцію сільськогосподарську і продукцію тваринства використовують до кінця. Вони сьогодні переробляють на муку, з муки печуть хліб, з м'яса виготовляють ковбаси. Тобто сьогодні це розвивається, отримує прибуток з трьох видів вже переробленої і проданої продукції. Це вагомий внесок сьогодні в район, і це підприємство сьогодні охоплює, забезпечує хлібом всі бюджетні організації, населення району. І дійсно це сьогодні показує, що виробництво, переробка і продажа – це сьогодні здобуток цих підприємств і більше користі для них і для жителів району. От ми певним чином говорили вже про громаду, говорили про об'єднання, а зараз я хочу поговорити трохи про те, наскільки взагалі громада активізувалася останнім часом. Пані Наталя, це, мабуть, до вас вже питання таке гуманітарного напряму. Якщо ми говоримо про громадський рух, останнім часом, враховуючи всі події, які відбуваються в Україні, і, ну, я можу говорити про обласний центр, так? Ми тут бачимо, як активізувалася громада, активно бере участь в усіх заходах. А як у вас в районі це відбувається? Хочу зазначити, що у нас не просто талановиті працювати люди, а ще й небайдужі і активні. Особливо це відзначилося після тих подій, які в нас відбулися на сході України, і люди задумалися, що якщо не ми, то хто? Ніхто не приїде до нас і не почне нам, будемо казати, прибирати, облаштовувати. І тому от саме з 2014 року, як на мою думку, громада наша активізувалася. І цьому сприяло створення громадської організації, яка має назву «Фонд розвитку громади Доманівки». І саме з заснуванням цієї організації в нас активізувалася громада. Так, наприклад, Доманівська селищна рада за її сприянням і за адмініструванням цієї громадської організації у нас відбувався в 2015 році конкурс міні-грантів «Доманівка своїми руками», мета якої саме й було залучити громаду до вирішення проблем нашого рідного селища. І хочу сказати, що 6 проєктів виграли цього міні-конкурсу, і результатом, ось буквально в квітні місяці, стане презентація вже виконання цих міні-проєктів. Наприклад, це так звана «Стіна мрій», коли привізив Доманівку саме жителями, активними жителями і молоді буде розписана стіна у патріотичному стилі. Це невеличкий такий, але перш здобуток, романтичне місце, місце закоханих у Доманівці. Це і поріг у Доманівській загальноосвітній школі номер 2 відремонтовано за рахунок і селищної ради, і активної участі саме жителів нашого району. Тобто громада також бере участь у фінансуванні, так? Так, обов'язково це умова співфінансування або власна робота, власні кошти. Скажіть, будь ласка, а хто, як правило, бере участь? Це молодь більш активною стала або люди середнього віку, похилого віку? Хто найактивніший сьогодні? Я вважаю, що це молодь і люди похилого віку. Ось, наприклад, коли розпочався в нас волонтерський рух «Допомога», то саме молодь, учні 10-11 класів в нас виявили бажання, можна сказати, і розпочали цю роботу. І ще у нас є
є люди пенсійного віку, які беруть активну участь у так званій цікавій формі роботи, як університет третього віку. І от саме вони не тільки збираються, вирішують свої проблеми, але дуже часто допомагають саме нам, владі, сільським головам. Нам приходять, розповідають про ті проблеми, про своє бачення розвитку селища, які допомагають нам і дуже активізують, стимулюють до роботи. А з якими пропозиціями цікавого приходять? Що кажуть? Наприклад, от перша умова, ми дуже часто з ними зустрічаємося, от пам'ятаю, як коли люди запропонували, а давайте ми зробимо скам'єчки в нашій Доманівці. От ця ідея люди висловили її, вона була підтримана, і зараз ми бачимо, що саме це є ефективним результатом. Далі проблема сміттєзвалища і вивозу сміття є актуальною повсюди, кругом. І саме люди звернулися, а давайте ми пропонуємо, допоможемо вам, є в нас людина, є машина, яка готова допомагати вивозити. Саме це дає змогу активізувати і саму громаду, і владу до вирішення потреб і проблем району. А чи готові люди зберігати все те, що спільними зусиллями зробили? Ті ж самі лавки, от ви казали, прибирати, облаштовувати. Я так розумію, що допомагають і спотники проводять. Чи бережуть вони все те, що... Розумієте, на початковому етапі це було дуже складно. Важко, да. Але коли людина сама вкладається кошти, вкладає свій час, свою силу, тому і тоді це цінується і бережеться. У нас було не раз, наприклад, створені в минулому році і вже на сьогодні ще один дитячий майданчик, то коли знову ж таки беруть участь самі батьки, дідусі, фарбують, встановлюють, зрозуміло, це і буде збережено, і це буде з душою, з щирим почуттями зроблено для своїх же дітей та внуків. Якщо говорити про патріотизм, наскільки це поняття сьогодні так потужно, міцно увійшло у життя громади? Я так розумію, що багато ваших хлопців і дівчат також брали участь і беруть участь у війні на Сході. От з цього боку, чи займаєтесь ви патріотичним вихованням молоді? Наскільки це сьогодні актуально? Хочу зазначити, що молодь – на справжні патріоти. Їх не треба виховувати. Вони вже є такими. Це однозначно. І я хочу, в мене сльози на очах появляються, коли, ви розумієте, був такий момент, я була свідком того, коли діти, старші класи, приймали старшокласники учнів 9 класів. Це було їхнє неформальне таке об'єднання. І однією із умов було виконання Державного гімну України. І це дійсно, я побачила, що це не є показовим, а це дійсно йшло від душі, зі щирістю. Це було дуже досить таки приємно. У нас патріотичне виховання працюють у школах. Є в нас районна програма з патріотичного виховання молоді. Діти у нас беруть активну участь у всіх соціальних проєктах з патріотичного виховання. До речі, зовсім недавно, буквально вчора, відбулася зустріч у жовтневій школі. Тиждень назад демобілізувався учасник бойових дій Сантарський Олександр Петрович. І відбулася зустріч його із учнями жовтневої, його рідної школи, з головою райдержадміністрації. Зі щирістю боєць зазначив саме, як діти з душею і дійсно з патріотизмом зустрічали його, подарували обереги. І зазначив про те, що дійсно саме це є головним і що підтримували їх там на сході України. Я так розумію, не лише діти підтримували, а і волонтерський рух у вас розвинути. Адже Миколаївщина взагалі показала приклад, я так вважаю, всій Україні, мабуть тому, що тут стільки військових, стільки рідних беруть участь у всіх подіях на Сході. У нас дуже потужний волонтерський рух. У вас в районі як?
У нас діє волонтерський центр, от, і дуже багато зроблено із за цей період, важкий період. У нас беруть активну участь фермерські господарства, одноосібники, прості жителі району, молодь, от, і підприємці. І тому на сьогодні у нас є непогані результати. Ось буквально в кінці березня голова райдержадміністрації із волонтерами – та демобілізованими учасниками АТО побували у Широкіному, де завозили... Я перепрошую, у нас є фотографії, ми їх покажемо трохи пізніше і прокоментуємо, будь ласка. От, де відбулася цікава зустріч, коли наші учасники бойових дій Чудійович Микола та Ситник Олександр, які вже демобілізувалися, вони повернулися уже в те місце, де вони раніше воювали, і зустрілися з своїми земляками, передали допомогу від земляків, від жителів. Тому ця зустріч була дуже душевною. От, і наші хлопці навіть не думали, що можуть приїхати саме туди на передову лінію із далекої Доманівки до своїх близьких. Ну, волонтерський рух – це добре, але ж всі ці хлопці потребують і соціального захисту. Пане Василь, як з цим? Чи виділяється вчасно і земля для цих хлопців? Чи захищені вони соціально сьогодні? Дійсно, головне завдання сьогодні влади – це тим хлопцям, які віддали свою частину життя, своє здоров'я, захищаючи кордони, щоб вони, прийшовши до нас у свої рідні домівки, рідний район, отримали ту необхідну допомогу – матеріальну, фінансову, моральну підтримку. На сьогоднішній день вже 50 чоловік прийшло буквально за квітень місяцях хлопці, які йшли в четвертій хвилі мобілізації. Сьогодні всі служби і управління соціального захисту, центри зайнятості, райдержадміністрація, місцеві органи самоврядування працюють над тим, щоб всі ті пілі, всі ті необхідна їм допомога була надана своєчасно, щоб вони відчули, що вони недаром там захищали нашу країну, наші кордони. На сьогоднішній день дуже багато допомоги в цьому від волонтерського центру з області. І сьогодні питання постановки на облік, надання пільг відпрацьовано в районі так, що сьогодні майже нема скарг цього питання. Були в нас проблемні питання з виділенням земельної ділянки. На сьогоднішній день вже 70% поданих заяв відпрацьовано, є накази головного управління Держгеокадастру Миколаївської області. Сьогодні налагоджена співпраця вже працівників земельних служб з органами місцевого самоврядування, і в даному питанні вже покращення. Тому наше головне завдання – і надалі допомагати цим жителям району, які там віддавали свою частину життя, для того, щоб вони знали, що їхня робота там, їхня служба там була зроблена для того, щоб ми, жителі Доманівки, знали, що ворога потрібно зупиняти на сході, щоб він до нас не прийшов, і щоб вони недаром там віддавали своє здоров'я для того, щоб ми мирно жили на цій території нашої Миколаївської області. Тому держадміністрація, всі служби, всі напрямки будуть працювати в цьому питанні активно, щоб ми виконували все для того, щоб їм надавати допомогу. Дякую. Пані Наталя, повертаюсь до вас. Хочеться, не так багато часу залишилось, хочеться обговорити ще одну тему – культури. Я знаю, що в Доманівському районі дуже багато талановитої молоді. Я пропоную зараз, у нас є фотографії, показати ці фотографії, а ви, будь ласка, прокоментуйте. Ну, у нас нещодавно відбулася обласна акція «Є хліб, є життя», яка проводилась в нашому районі, то однією із моментів акції була виставка, яка мала назву «Творчий дивосвіт Доманівщини», де взяли участь як і дорослі, так і наша талановита молодь. Саме на цих фотографіях ви бачите творчий доробок наших жителів. І хочу зазначити, що наша молодь... Я перепрошую, так. Давай, от це саме ті фотографії, про які ми говорили з Широкіного, так? Наш аматор Ігор Коршенко. Ця дана фотографія – Валентина Фролова, медична сестра з села Володимирівки, яка вже вдруге працює у військовому госпіталі. Залишилась на контракт, так? Так.
Будь ласка, я перепрошую, да, давайте далі про те, що ви там молодь. Це цікавинкою нашого району є те, що вже вдруге ми проводимо патріотичний фестиваль, який має назву «З Україною в серці». Це фестиваль української патріотичної пісні. І буквально з 15 квітня він відбувся вдруге. Було у нас більше 40 учасників, який проходив у трьох вікових категоріях. Є він надзвичайно популярний, цікавий. Депутатом районної ради Парчевська Наталія Миколаївна, вона стала спонсором цього заходу. Хочу сказати, що всі, хто брав участь, і журі, і рідні, і близькі, і шанувальники вокального мистецтва, були, ну, будемо казати, приємно вражені виконавською майстерністю наших талановитих дітей. І маємо надію, що такий конкурс у нас стане традиційним і буде проходити все далі і далі. У нас працюють у навчальних закладах дуже багато гуртків різного напряму – художньо-естетичного, вокального. І це дає свої результати на сьогодні. Хочу зазначити, що в цьому році ми маємо більше 10 призових місць із обласного етапу шкільних предметних олімпіад. І більше 13 місць – це обласні місця саме наукових робіт Малої академії наук. Буквально 30 секунд, так, до кінця. Я знаю, що цього року відзначатимуть 155 років з дня народження Дніпрової чайки Людмили Васильівни Березіни. Які заходи вже тривають, я так розумію, і триватимуть далі, власне, до листопада, так? Так. Кілька слів буквально і будемо завершувати. 2016 рік на Миколаївщині оголошено роком ювілярів літераторів краян. І однією з ювілярів є наша землячка, Дніпрова чайка, поетеса Людмила Василевська-Березіна. І дуже приємно, що вона народилася у нашому селі Зелений Яр. І саме Зеленоярська школа стала ініціатором проведення масштабних заходів з відзначення цієї ювілейної дати. А Зеленоярська сільська рада запропонувала встановити поки що єдиний знак, пам'ятний знак в Україні на честь поетеси Дніпрової чайки. І в ці хвилини у нас триває захід саме в Зеленоярській школі, де діти читають поезію Дніпрової чайки. Що ж, я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповіді і нехай вам щастить у вашій праці. Дякую. Дякую. Все добре. Взаємно.